В Україні триває вакцинація проти COVID-19. В Балтській громаді провакциновано вже більше тисячі жителів. Серед них – медики, педагоги, військові та люди старшого віку. Аби більше жителів мали змогу отримати щеплення проти небезпечного вірусу, Балтським центром первинно-медико-санітарної допомоги при тісній підтримці міської ради облаштовано тимчасовий пункт вакцинації в будинку праці. Таких в Одеській області 7. Вакцинація проводилась у вихідні. Тож у суботу 12 та неділю 13 червня бажаючі жителі Балти мали змогу отримати першу дозу вакцини. На суботу і неділю, відповідно до розпорядження міського голови, ми організували центр вакцинації для людей, які бажають отримати вакцину. Зрозуміло, що сьогодні в суспільстві і на території нашої громади існують різні думки з цього приводу. Проте ми отримували чимало звернень людей, які бажали вакцинуватися. Я думаю, що багато хто знає, що відбуваються відповідні етапи вакцинації в нашій країні, затверджені Міністерством охорони здоров'я. На перших етапах вакцинувалися люди, які мають вікові ценз 80+, 70+, деякі фахівці різних професій, пов'язаних з суспільними контактами. Проте для рядової людини достатньо важко було вакцинуватися в силу різних причин. Проте сьогодні такий коридор можливості створений, і відповідно реагуючи на побажання жителів нашої громади, ми відкрили такий центр, і сьогодні вранці ми побачили, що буквально декілька десятків людей вже стоять в черзі. Ті, які про себе, навіть не нагадували. І думаю, що це їхнє рішення, ми його приймаємо, тому ми створили такі умови для жителів нашої громади. Сьогодні ми знаходимося на локації центру вакцинації населення, який організований в Балті. Таких центрів в Одеській області організовано 7. І, відповідно, Балта підтримала пропозицію Департаменту охорони здоров'я розвернути в себе на півночі Одещини такий центр. Підтримка є міського голови, підтримка керівництва центру зайнятості дозволили провести даний захід на їхній території з метою збільшення доступності населення як в вихідний день, так і реально по локації. Сьогодні початок розпочався з того, що дійсно є бажаючі в нас вакцинуватися. Це приємно в тому, що міняється сама ситуація із відношенням до вакцинації населення. Приємно те, що є і організовані колективи, які виявили зібратися під'їхати сюди, організований підвоз відповідно підприємствами населення. Інфекційний контроль, наявність забезпечення холодового ланцюга і чіткі вивірені дії медичного персоналу дають можливість провакцинувати наше населення чітко, швидко і безпечно. Я думаю, що ми будемо іще проводити такі заходи. Відповідно, це буде за наявності вакцини, яку ми будемо отримувати. На сьогоднішній час 280 доз ми проведемо за суботу і за неділю. Провакциновано у нас різними вакцинами вже практично біля тисячі осіб. Ми вакцинували і вакциною AstraZeneca, працювала окрема команда Pfizer-ом з педагогами, працювали коронаваком на нашій базі інші бригади, які вакцинували педагогів до ЗНО. Зараз у нас працюємо вакциною коронавак і орієнтовно за два дні ми зробимо 280 доз вакцинації. Для проведення вакцинації із обласного центру прибуло 280 доз вакцини коронавак. В кожному населеному пункті громади старостами, керівниками підприємств та установ, медпрацівниками була проведена інформаційна робота серед населення. Згідно попереднього списку очікування, було організовано безкоштовний підвіз громадян до пункту вакцинації. Тож зранку суботи перед будинком праці зібралось чимало бажаючих. Найбільше приїхало з Новополя. У кожного була своя вагома причина, та головною залишалась одна – збереження здоров'я. Сільський голова телефону перезвонив, хто желає записатися на вакцинацію, і ми записалися, і виділили автобус нам. Якщо проходить ця акція, значить, рішив провітитися. Такі поїздки можуть бути непідвідні, хто я знаю. Вакцинація, звичайно, потрібна всім для того, щоб призупинити. Іншого ж виходу немає. Тільки потрібно провакцинуватися, щоб зупинити оце таке нашестя на нас. А страху немає ніякого. У мене дві дочки вже провакцинувалися, внучка провакцинувалася.
живуть прекрасно, ніяких побочних ефектів, нічого немає. Я вважаю, що це правильно і потрібно всім так зробити. Я не планую їхати нікуди за кордон в даний час, але для власного здоров'я прийшла вакцинуватися. Всі, хто прийшов на пункт вакцинації, пройшли однакову процедуру. Підписали згоду, зареєструвались в єдиній всеукраїнській базі щеплень та пройшли огляд лікарем. Огляд робиться лікарем до вакцинації і після вакцинації. Вимірюємо температуру, вимірюємо тиск, якщо в кого є якісь скарги на головні болі. Запитуємо, чим вони хворіли, чи є в них на даний момент якісь скарги. Якщо скарг немає, вимірюємо ще насиченість пульсоксиметром, насиченість кислородом. Якщо всі ці параметри нормальні відповідають нормам, вони йдуть на вакцинацію. Після вакцинації вони повинні нас під наглядом знаходитися не менше 30-40 хвилин. В цей час може бути алергічна реакція, може бути якесь тіснення в груді, може бути підвищення температури. І ми попереджуємо пацієнта, якого ми оглядаємо, що якщо такі симптоми є, щоб вони нам повідомили. Якщо в них тиск нормальний, самопочуття нормальне, ми їх відпускаємо додому. Но ми предупреждаємо, що якщо якісь появляться симптоми, щоб вони нас сімейного лікаря і швидку обов'язково повідомляли. Поспілкувались і ми з людьми, які вже отримали першу дозу щеплення. Дізнались про самопочуття після отримання вакцини. Огляд пройшов нормально, після вакцинації теж нормально. Огляд провели, все спитали, все провірили. Провакцинувався, бо всі вакцинуються, це нормально, це цивілізовані люди. Зараз возраст такий, щоб ніде не заразитися і щоб все було хорошо. Як ви себе почуваєте? Нормально, ніяких нема. Симптомів немає? Немає, немає. Лікар вас перевірив? Так, перевірив. Все перевірив, все по кругу пройшли, все хорошо. Сьогодні люди роблять перше щеплення, перше з двох, так? Через скільки днів друге щеплення і як люди будуть про це знати? Ми заносимо в систему всі дані, ми заносимо в систему їхні телефони, фіксується дата сьогоднішня, дата введення, і через 21 день ця людина буде повідомлена додатково, де буде проводитися її друге щеплення. Людина має вакцинуватися цією ж самою вакциною? Так, тому що якщо це AstraZeneca – AstraZeneca, якщо це CoronaVac – якщо це Pfizer – то це Pfizer. Після другої вакцинації людина отримає сертифікат, міжнародний сертифікат вакцинації. Багато людей прийшли на пункт щеплення без попереднього запису, просто дізнавшись, що в Балті відкрито тимчасовий пункт вакцинації. Адже зробити щеплення кожен громадянин України має змогу в будь-якій точці держави, маючи при собі паспорт та заключену із сімейним лікарем декларацію. Я хочу розібратися в вакцинах і вибрати, яка буде краща. Взагалі-то я б хотіла вакцинуватися Pfizer. Вакцинація наша проводиться для всіх жителів України безкоштовно на території любого центру вакцинації – Одеса, Київ, Ізмаїл, Балта. Паспорт, показати паспорт, ну і бажано мати декларацію, тому що починається питання підтягування до ОСОС, починається з двох букв, тому протипоказів для того, щоб не вакцинуватися, відсутня декларація, це немає, але це створює проблеми для ведення системи. Вакцина CoronaVac китайського виробництва сертифікована в Україні та Євросоюзі. Медики запевняють, що повний курс щеплень захищає людей від небезпечної хвороби, та отриманий сертифікат вакцинації дає можливість перетинати кордони країн Європейського Союзу. А вакцинація продовжується, і тимчасові пункти щеплень будуть працювати і надалі. Записатись в чергу очікування можна за телефоном, який ви бачите на екрані, або ж зателефонувавши своєму сімейному лікареві.